Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, оці пері новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. До хантерам буде не переливки. В Україні тепер за знущання над домашніми улюбленцями можна загуркотіти за грати. Укладають асфальт та посилюють дорожнє покриття. В області триває ремонт траси Дніпро-Павлоград. Збори в небі. 15 ветеранів АТО, які представлятимуть Україну на іграх воїнів у США, стрибали з парашутом на аеродромі в Майському. Олімпійцям новий спортивний заклад. У Дніпрі триває реконструкція обласного професійного коледжу спорту. І про це та інше більш детально. У Новомосковську труять домашніх улюбленців, ба навіть більше, стріляють по них. Господарі бідкаються, хтось це робить навмисно. Кажуть, просто так залишати ситуацію не будуть і звернуться із заявою до поліції. Як довести провину до хантерів, як карає за це закон, та як врятувати собаку чи кота, які довірилися кривднику? Відповіді на ці запитання шукала наша Дар'я Пшенична. Смаколик, приправлений отрутою. Саме таке частування скуштував улюбленець родини Филипюк. Біфу було 7 років, коли його життя раптово обірвалося. Бачу, щось він гаркнув. Я повертаюся, він облокотився в цей голок заборчика. І таке враження, що він хоче себе за хвіст укусити. Ну, а скал прям такий скрутився. Тоді раз на лапах сунувся і упав. Господарі переконані, смерть пса не випадковість. Кивають на сусіда. Бачу, він щось йому кинув через ворота. Бачу, косточка. Ну, собака взяла, з'їла. Разів 10. Раз кинув, тоді через забор кидав там щось йому. А якщо б він його не прикармлював, він би загавкав. Я виглянув би в камеру, в домофончику, або вийшов би, раз собака розривається. Сусід від звинувачень відхрещується. Каже, такого гріха на душу не брав. Як би там не було, що б там не було, я не хочу тут клястися, землю їсти, доказувати, що я не то. Я йому сказав, говорю, Андрюха, вона вже стара, ти коли прививку її робив? От чумка, може в неї чумка. Зроби експертизу, говорю. Ну чого ти таке то? Значить, якщо я масла кидав, щоб вона їла, це не значить, що я її отруїв. Однак проти пана Леоніда налаштована вся вулиця. Люди говорять, чоловік давно недолюблює тутешніх домашніх чотирилапих. Вот это вот Ксюша наша, единственная уцелевшая, наверное, здесь кошечка. Да, да. В ней сейчас две пули. Он и прострелил раз, потом второй, перебил ногу. Когда-то у нас были кролики, я там управлялась, и вот он в чем-то стрелял, и пуля прямо мне вот так под носом, вот, вот так. Я месяц туди не ходила в огород, боялася. У мене був кот такий красавчик, Віталік, він підтримує, син мене, всіх любимчик, член сім'ї. Приходить однажды, отут возле вушка пуля. Раніше, кажуть сусіди, доказів щодо жорстокого поводження з тваринами у них не було. Однак зараз мають відеозапис. З ним планують піти до поліції. Он висить камера, я пішов. Арсен, можна глянути? Можна. Ми глянули, з утра до вечора ніхто не підходив, видно, як він потихеньку на полусогнутих, на полуспущених підійшов, щось йому укинув, і так на полуспущених і пішов. Найчастіше догхантери використовують отруту для щурів або ж медичні препарати, пояснює ветеринарка Ольга Фурсова. Характерні симптоми отруєння у тварин – судоми та блювота. Та якщо не зволікати, шанс на порятунок є. Постарайтесь немедленно извлечь это из пасти, если это еще не было проглочено. Если это было проглочено, нужно вызвать рвоту, постараться. Для этого можно использовать гипертонический солевой раствор, столовая ложка соли на стакан воды. Есть антидоты, но здесь уже время играет очень важную роль. Чем раньше будет введен антидот, то есть противоядие, тем больше шансов на то, что собака останется живой. За знущання над тваринами в Україні притягують до відповідальності. У залежності від тяжкості злочину кривнику загрожує штраф або ж навіть позбавлення волі. Вам необхідно обов'язково встановити відеозйомку, причому зробити її відкритою, повісити відповідні таблички на заборі. Далі, в случае, якщо це произошло, вам необхідно обов'язково обратитися в правоохоронні органи, подати відповідне заявлення, собаку обов'язково передати в учреждение ветеринарне офіційне, де зможуть дати заключення
заключение о том, что стало причиной болезни собаки или ее смерти, не дай бог, да? Ну, или кошки, да, будем говорить о животных. Ну, и таким образом пытаться хотя бы противодействовать как-то докхантерам. Днями Верховна Рада прийняла законопроєкт про захист прав тварин. Тепер українське законодавство буде узгоджено з європейськими стандартами. За жорстоке поводження з тваринами передбачений штраф – від 3400 до 8500 гривень. За особливо жорстокі порушення можна загуркотіти за грати – від 15 діб до 8 років. Дар'я Пшинша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Укладають асфальт та посилюють дорожні покриття. В області триває ремонт траси Дніпро-Павлоград. Там вже уклали майже 60 кілометрів вирівнюючого шару асфальту. Зверху ж буде ще один. Зараз мостовики ремонтують віадуки, а у Підгородному оновлюють наземний та підземний пішохідні переходи. Згодом для безпеки руху встановлять і додатковий світлофор. Одна з найскладніших ділянок, кажуть у службі автомобільних доріг області, 1,5 кілометри на під'їзді до Павлограду. Там треба перенести газопровід, аби розширити дорогу. Водночас дорожники реконструюють і транспортні розв'язки. На стиках з'їздів з траси зроблять посилене покриття. Проводяться роботи по ремонту дороги Дніпро-Павлоград, яка є частиною траси М-04. Після завершення робіт вона стане частиною траси М-30 і отримає свій новий індекс і з'єднає схід і захід нашої держави. Аварійність менше зараз стала, тому що дорожне покриття стало краще. Що ще хочу сказати? Движение быстрее стало. У Дніпрі на Донецькому шосе поблизу проспекту Миру ремонтують підземний перехід. Його побудували ще у 80-х роках, а от із середини 90-х споруда у занедбаному стані. Крім того, зазвичай там не було освітлення, тож місцеві, кажуть, переходом користувалися зрідка. У 2017 році перехід розчистили та частково привели до ладу. Наразі планово ремонтують, за проєктом відновлять фасад, сходи та підземну частину. На сьогоднішній день робиться текущий ремонт всіх входів фасадних груп в даний підземний пішохідний перехід. Будут восстановлены поломанные ступени, сделаны перила, новое освещение, более яркое, светлое, чтобы пешеходный переход стал более безопасным и видимым автомобилистам сдалека. Зацвіла. У Дніпрі батьки бояться водити своїх дітей у садок номер 341, що на житловмасиві Тополя. А все через цвілу підлогу в одній зі спалень молодшої групи. Батьки б'ють на сполох, кажуть, це не найкраще позначається на здоров'ї їхніх дітей. Що з цього приводу кажуть у профільному департаменті міськради, далі в сюжеті. Цвіль та сирість – такі умови у дніпровському дитсадку номер 341. Плісняву приховували під паркетом, кажуть батьки. Побачили це, коли вирішили полагодити підлогу. Почалося все з вздутого паркету. Ми намагалися його своїми силами приприжати, щоб діти, наприклад, коли бігають, вони не падали ще на паркет. В ітогі частину паркету ми зняли, побачили, що там плесень, що там мокро. Почали це збивати, це все перфораторами. Пытались поубирать, залить новую стяжку. Вроде бы нормально, через время стяжка мокра. Батьки переконані, причина сирості, а відтак і пліснява, через діряві комунікації. Кажуть, грибком змушені дихати дітлахи. Діти в садик у нас ходили зимой. 3 дні ребенок ходить, неділю ребенок болеє. Грибок, там реальний грибок, тому що там постійна влага. Зараз вже немає отопительного сезону, кінець літа. Влага там стоїть. Батьки розчаровані, що керівництво закладу не поспішає вирішувати проблему. Натомість директорка дитсадка Світлана Бакун переконує, робить усе можливе. З нашого боку ми писали клопотання до відділу 2 рази. Приходила комісія. Комісія сказала, що складуть акт. Акт ще не був складений. Нам ніхто не відписався. Грибка, комісія сказала, на полу немає. Проблема не буде покинута, ми будемо писати до відділу технагляду. У департаменті гумполітики Дніпровської міськради кажуть, цю проблему знають. Обіцяють закласти в бюджет додаткові кошти на ремонт групи. Технічні спеціалісти там були і заклад це знає. Було розраховано об'єми необхідних робот, було з'ясовано причини, по яким це сталося. І наразі технічна документація вона вже є, вона розрахована, вона
нас імеється, і ми подали на додаткове фінансування. Побороти плісняву у 341-му дитсадку планують до кінця 2021 року. Загалом на ремонт дитсадків Дніпра у 2021-му витратять понад 70 мільйонів гривень. Дар'я Пшенична, Олександр Верегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Тренувальні збори в небі. 15 ветеранів АТО, які входять до збірної ігор воїнів, стрибнули з парашутом на аеродромі в Майському. Кожен з бійців має інвалідність або ж бойові поранення, проте це не завадило їм підкорити висоту, адже стрибки – частина підготовки до міжнародних змагань, які пройдуть вже на початку осені в США. Подробиці дивіться далі. Сергій Храбко отримує настанови від інструктора перед своїм другим у житті стрибком з парашутом. Попробуємо відробити наше приземлення. По моїй команді потрібно буде підняти коленку, як можна вище, рукою взятися знизу, Сереж, і к себе її підтягнути. Атовець розповідає, бойове поранення отримав під час мінометного обстрілу у 2015 році. Руку втратив одразу, ногу ампутували пізніше, але це воїна не зламало. Много разу після поранення. Я побачив цей, був, можливо, хтось пам'ятає, цей 22 віджимання, такий челендж був. А я після операції взагалі тоді нічого не міг робити і думаю, в чому би я, що родичі, що не спробувати. Я почав віджиматися на одній руці, тренуватися. Ну і так пішло, поїхало. Парашутисти-любителі підкорювали небо не з класичним купольним, а з парашутом-крилом. Ним легше керувати, та й приземлення м'якше. Висота – 4200 метрів. Летіли зі швидкістю майже 200 кілометрів на годину. Час у вільному падінні – майже хвилина. Повітряні тренування воїни проходять з інструкторами аеродрому в Майському. Ця система має назву «Тандем-стрибок». На рахунку кожного з інструкторів – понад 1000 стрибків. Для любого возрасту призначений, для любої підготовки, тут особо не потрібно ні тренувань, особо не потрібно ні якоїсь фізичної нагрузки. Тобто, як говориться, від мала до велика. Ми прыгали і з людьми, які мають граничні можливості передвіження. Це доволі безпечно від парашутного прыжка. Учасник збір Збірної ігри воїнів з Чернівецької області Іван Герецун – військовий запасу. Представлятиме нашу країну в усіх видах спорту. Зокрема, змагатиметься у баскетболі та регбі на візках. Адреналін зашкалює, раджу всім спробувати. Дуже круто, дуже класно. Буду протягом року прыгати декілька разів. Дуже класно. Вільного падіння більше часу і більше часу подивитись на наші простори українські. Дуже красота, ну класно. До національної збірної ветеранів загалом входить 40 бійців. На іграх воїнів вони боротимуться за нагороди у 12 видах спорту. Міжнародний турнір пройде з 12 по 22 вересня в американському місті Орландо. Там українська команда вперше змагатиметься за перемогу зі збірними 8 країн світу. Мар'яна Лісовська, Open News, телеканал «Відкритий». Шлях незалежних – це гасло загальнонаціонального автопробігу, який стартував 15 липня. Переважна більшість учасників – колишні наркозалежні, які змогли відмовитися від згубної звички і таки повернутися до нормального життя. Організатори ж кажуть, у такий спосіб хочуть привернути увагу суспільства до проблем цих людей і їхньої реабілітації. Учасники шляху незалежних проїхалися і дорогами Дніпра. Тисячі мотиваційних історій та одна глобальна мета – боротьба з алкогольною та наркотичною залежністю. До Дніпра приїхала колона учасників всеукраїнського автопробігу «Шлях незалежних». Долучилася до акції дніпрянка Еліна. Розповідає, колись наркозалежність була їхньою спільною проблемою з чоловіком, але вже 10 років вони вільні від наркотиків, виховують двох синів. Коли я употребляла наркотики, в мою життя, ну, вона так розрушилася, що просто не хотілося жити. Прийшла пустота, прийшла депресія, і слава Богу, що на пути зустрілись люди, які допомагають таким хлопцям. І мені сказали, що є вихід, можна поїхати в реабілітаційний центр, і твоя життя зміниться. Я повірила, і у мене вийшло.
На набережній Дніпра учасники автопробігу «Шлях незалежних» провели акцію для городян. Колишні наркозалежні розповідали свої історії та ділились досвідом, як відмовилися від наркотиків та повернулися до нормального життя. Кажуть, це по силах кожному. Головне бажання та підтримка рідних і спеціалістів. То, що ви бачите ззаді, це всі ті хлопці, які коли-то були залежні, це були в проблемах алкоголя, наркотиків. І ми хочемо от сьогодні в такій мирній, дружній обстановці показати всім, що є ця свобода, на якій багато людей, які в залежності, вони мріють. Автопробіг колишніх наркозалежних стартував 15 липня у Маріуполі. На сьогодні його учасники вже проїхали понад 3 тисячі кілометрів. Побували у Львові, Тернополі, Харкові, Житомирі, Одесі, Чернівцях. У Дніпрі до колони долучилися автівки з Павлограда, Тернівки та Кам'янського. Акція «Шлях незалежних». Це зараз проходить по всій території України. Сьогодні знаходиться в місті Дніпр. Нас більше 70 машин. Более нескільки сотні ребят. Основна мета всеукраїнської акції, кажуть організатори, привернути увагу суспільства до проблем наркозалежних та їхньої реабілітації. Автопробіг «Шлях незалежних» фінішує 2 серпня. Загалом його учасники планують відвідати 21 місто. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Вакцина є. У 12 центрах масової вакцинації Дніпра тепер є Pfizer і Moderna. Адреси закладів ви зараз бачите на ваших екранах. Центри масової вакцинації працюють 7 днів на тиждень з понеділка по неділю з 9 до 15 години. Аби не чекати в черзі, містяни можуть записатися на точний час на сайті лікарі.ін.UA, лікарі 24/7. За кілька днів відкриється для мандрівників і Саудівська Аравія. З 1 серпня тамтешня влада дозволить відвідувати країну за туристичними візами громадянам, які пройшли повний курс вакцинації від коронавірусу. Для перетину кордону потрібно мати сертифікат про щеплення, яке зробили одним з 4 схвалених в країні препаратів. Це Moderna, Johnson & Johnson, AstraZeneca або Pfizer BioNTech. Таким чином, імунізованим туристам не потрібно буде проходити обов'язково карантин, повідомляє Міністерство туризму Саудівської Аравії. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна четверта жінка та дівчина зазнали фізичного або сексуального насилля з боку чоловіка чи партнера чоловіка. У 2020 році за домашнє насилля в Україні засудили 921 людину, а з початку 2021-го правоохоронці зареєстрували понад 1000 проваджень за фактами домашнього насилля. 29 липня президент України підписав закон про посилення відповідальності за такі злочини, і тепер потерпілі можуть отримати відшкодування матеріальних збитків та моральної шкоди, завданих внаслідок домашнього насильства. Правопорушення караються штрафом, громадськими роботами або ж арештом до 10 діб. За повторні правопорушення і відповідальність посилиться. Постраждалим від домашнього насильства допомагають в Кам'янському. Займаються цим спеціалісти Центру соціальних служб. Працює і мобільна бригада, яка виїздить на виклики. За півтора року допомогу отримали вже 125 місцевих жителів. Подробиці далі в сюжеті. Як б'є, то любить. Так багато років, як і інші, думала Ольга Щербина з Верхньодніпровська. Вона жертва домашнього насильства. Ледь стримуючи сльози, жінка розповідає, за більше як 20 років шлюбу від чоловіка-тирана чула лише образи. Причому усе відбувалося на очах 2 дітей. Люба Мілич, Олега Миколаївича, могла вивезти просто. От. І це почалось, зразу це була ляпуха, як він називав. Мене ударили по лицю. Він на твоїх нервах грав, знаєте, от як хороший піаніст на твоїх нервах. І от він, та ти дура, ти ж шизофренічка. От шизофренічка, це я чула, мабуть, з 2-го року нашої спільної життя. Проте терпець нарешті увірвався, і в червні цього року Ольга втекла з дому. Діти залишились батьком. Бачитися з ними жінка зараз не може. Чоловік вимагає за це гроші, зізнається Ольга. Він зараз треба з мене 50 тисяч. А за що? За дітей. І кажу, що давай зустрітимося з адвокатами. З адвокатами він не хоче.
По допомогу жінка зверталася до різних інстанцій, проте все марно. Якесь замкнуте коло, розводить Ольга руками. Зараз вона перебуває в центрі соціально-психологічної допомоги. Фахівці кажуть, діагностували у жінки ситуативно-тривожний стан. Нині з нею працюють психологи. Якщо ви розумієте, що у вас така ситуація, ви вже не можете її змінити самостійно, то у вас повинно бути зібрано всі документи, і ви повинні розуміти, куди ви будете уходити і де ви будете знаходитися в той період. Щороку кількість постраждалих від домашнього насильства зростає. У Кам'янському жертвам домашнього насильства допомагають фахівці міського центру соціальних служб. А в 2019-му запрацювала ще й мобільна бригада соціально-психологічної підтримки. За останні півтора року допомогу спеціалістів отримали 125 кам'янчан. В мобільній бригаді працює на сьогоднішній день два фахових психолога. Фахову допомогу вони надають під час особистих зустрічей з людиною, яка постраждала, або за місцем проживання, перебування людини, або в іншому зазначеному місці. А у жовтні на базі міського центру соціальних служб створять окремий відділ підтримки людей, які постраждали від домашнього насильства. В телефонному режимі працюватиме консультативна служба, єдина служба психологічної допомоги. Буде денна служба підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства, тобто там будуть вони перебувати. В тому центрі приходити, перебувати певний час, і коли конфлікт буде узгоджено, буде повертатися до родини. Дбають у Кам'янському і про місцевих, які стали жертвами торгівлі людьми. Загалом по області статус постраждалих мають 60 людей. Двоє з них – чоловік та жінка – мешканці Кам'янського. За законом вони мають право на одноразову матеріальну допомогу. Її розмір від 5,5 до 7,5 тисяч гривень. З 2017 року статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, надано двом мешканцям Кам'янського. Здійснено виплату одноразової грошової допомоги. Станом на сьогодні розмір цієї допомоги складає 6810 гривень. У департаменті соцполітики кажуть, людина, яка планує подорож, навчання або працевлаштування за кордоном, вона має подбати про власну безпеку. Насамперед, уважно перевірити всю інформацію, підписувати документи, що складені зрозумілою мовою, мати контакти найближчого українського посольства та тримати про собі гарячі телефони Нацполіції та урядових ліній з питань торгівлі людьми. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Олімпійцям новий спортивний заклад. У Дніпрі триває реконструкція обласного професійного коледжу спорту. Будівлю не ремонтували майже 40 років. Підрядники вже утеплили цоколь. На фініші й заміна покрівлі. Зараз працюють над фасадом і виконують бетонні роботи. В обласному коледжі займається понад 500 школярів та студентів. 150 з них входять до збірних команд України з різних видів спорту, а троє вихованців закладу зараз змагаються на Олімпіаді в Токіо. Це пловець Денис Касіль та легкоатлети Ярослава Магучих і Михайло Кохан. Уже виконано на даний момент утеплення цоколя повністю, виконано 80% устройства кровлі. За неділю ми її закінчимо. Виконані всі проекти по усиленню фасадів і фундаментів. Виконується на даний момент заливка отмостки, бетонирование и бетонирование крылец. У нас запланирована 1 сентября линейка. Вот здесь вот торжественная. Мы думаем, подрядчики выдержат сроки. И чтобы мы встретили своих олимпийцев достойно, будем надеяться, с радостным настроением мы их встретим. Они приедут не просто так, а приедут с каким-то грузом. Однак сьогодні в українських олімпійців не фартовий день. Дніпровський метальник диска Микита Нестеренко не потрапив до фіналу. Атлет завершив змагання у кваліфікації на 10-му місці в групі Б з результатом 60 метрів і 95 сантиметрів. Це майже на 5,5 метрів менше за його особистий рекорд. Загалом Нестеренко посів 20-ту позицію серед 32 учасників. Для 30-річного легкоатлета Олімпіада в Токіо стала третьою в кар'єрі і третє поспіль. Він так і не зміг пройти далі кваліфікаційного раунду.
А Яків Хамо зупинився за крок від медалі. Спершу український дзюдоїст, який виступає у ваговій категорії понад 100 кілограмів у чвертьфінальному поєдинку, поступився японському спортсмену Хісасі Харасаві. А у двобої за бронзу Хамо програв представнику Росії Тамерлану Башаєву. Зазнав фіаско і дніпровський фехтувальник Богдан Нікішин. У командних змаганнях на шпазі наш спортсмен посів лише 6-те місце. Загалом українці провели 3 поєдинки. Спершу у чвертьфіналі поступилися китайцям, потім у боротьбі за 5-8 місця обіграли італійців і врешті програли французам. Таким чином українська збірна не змогла навіть повторити свій найкращий результат. 5 років тому, нагадаю, на Олімпіаді в Ріо українські шпажисти посіли 4-те місце. Ніяких емоцій, програли, повністю провалена Олімпіада, в моєму випадку, в командних таких, в лічних соревнованнях, результат більше, ніж негативний. Поки ніяких емоцій, поки штука жалость і грусть, ну, це перші хвилини після пораження. Життя продовжується. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного вечора. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію, її номер 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.